Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо детальніше про нашу планету. Вона не завжди виглядала так, як зараз. Отож, що ми можемо бачити зараз на нашій планеті? Ми бачимо воду, велику кількість води. Це світовий океан. А також на нашій планеті є материки, тобто суша або суходіл. Але наша планета не завжди виглядала так, як зараз. На початку свого утворення, взагалі, наша планета була більше схожа на суцільний океан магми, температура якого була більше декількох тисяч градусів Цельсія. Проте, оскільки планета знаходиться у відкритому космосі, де, власне, холодно, то ця вся магма з часом застигала та перетворювалась в такі суцільні частинки, котрі з часом накопичувались та не розчинялися у цій магмі. Так почали утворюватись суша, підґрунтя для сучасних континентів. База для них. Крім цього, магма виділяла також і воду. Отож, вода заповнила більш нижчі ділянки, ніж ті, що, власне, залишились. І зайняла вільний простір. А вищі ділянки, власне, залишились сухими і являли собою сушу. Але, правда, та суша, котра є сьогодні, зазнала дуже великої кількості змін, і вона мало має спільного із своєю попередницею. Отож, зараз ми з вами поговоримо вже про сучасні континенти, про сучасні материки, котрі є в нас на планеті. Тож, давайте ми їх з вами пригадаємо. Дивимось на карту. Найбільшим серед усіх є у нас материк Євразія. Далі, на другому місці за розміром, материк Африка. Далі, Північна Америка. Наступним є Південна Америка. Антарктида на півдні, так? І найменший за площею материк – це Австралія. Тож, тепер давайте перейдемо до наступного. Ми поговоримо з вами про океани. Взагалі, води в нас на планеті значно більше, аніж суші. І в цілому зазвичай часто оцю всю воду, яка є на нашій планеті, називають світовим океаном. Проте його все-таки поділяють на окремі частини. Тож найбільший за площею – це Тихий океан. Він дуже великий. Наступне є Індійський океан. Він відзначається тим, що він є досить теплим. Атлантичний океан, котрий розділяє дві Америки від Європи та Африки. Найхолоднішим та найменшим за розміром є Північно-Льодовитий океан, а також він ще наймілкіший. Також деякі вчені виділяють ще Південний океан. Проте він не зазначається у всіх підручниках, але часто в більш нових працях чи нових якихось, можливо, книжках чи енциклопедіях, які ви будете читати, він часто виділяється. Південний океан навколо материка Антарктида. Тепер я пропоную вам переглянути відео не про історію розвитку, власне, Землі як планети, а про історію розвитку всього живого на нашій планеті.
потрібно буде вивчити назви материків та океанів та постаратись запам'ятати, де вони розташовуються на тих картах, які я прикріпила у відео. До зустрічі!